Геніальний містобудівник. У Дніпрі презентували книгу «Корона над Дніпром». Вона присвячена легендарному архітектору міста Євгену Яшунському. Автор книги, письменник Ігор Радіонов, багато років досліджує життя дніпровських архітекторів. Євген Яшунський, на його думку, один з найголовніших містобудівників того часу. Він не тільки йшов за стандартами в проєктуванні, а й полюбляв експериментувати. За життя реалізував в УРСР більше 400 проєктів, більшість з них в тогочасному Дніпропетровську. Це стратег, який вмів бачити наш міст. Недалекое будущее. И он создал ряд концепций, которые по сегодня среди архитекторов в части. Так одна из его идей заложена даже в генплан до 2026 года. Студент будівельної академії Ігор вчиться на архітектора. Каже, містяни повинні знати про Євгена Яшунського, тому що майже кожна будівля або масив споруджений у 70-80-х роках його творіння. В своєму дипломному проєкті я використовував один із прийомів, який принадлежить, можна сказати, Яшунському. Це окна в рядовій застройці, щоб розкрити холм при виді знизу. Онука архітектора Катерина передала рідкісні фото для ілюстрації книги. Згадує, коли гуляли з дідусем містом, той розповідав їй історію кожного будинку. Дідушка для нас в першу чергу, звісно, запомнився як архітектор. Хоч для нас дідушка, але в нього завжди був свій великий робочий стіл. На дитинстві завжди приходили і дивилися, як він творив, як він створював нові міста. Це якісь нові картини. За все своє життя Євген Яшунський мав два кохання – дружину та архітектуру. Під його керівництвом були реалізовані проекти «Перемога», «Червоний камінь» та «Сонячний». За його ініціативи реконструювали парки Тараса Шевченка та «Глоби». Марія Олексаха, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.